Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» вашій увазі радіонарис – ліська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, перлина дзвінця християнської віри. Між шанованими народом чудотворними іконами найбільше зображень Божої Матері. Їх називають за місцевостями, церквами або монастирями, де вони перебували. В Україні існує багато чудотворних ікон Пресвятої Богородиці, які були знайдені та виявлені дивними шляхами. Через них Матінка Божа розкриває шлях до розуміння християнських чеснот, показуючи свою значимість духовну для кожного християнина. Серед чудотворних ікон Пресвятої Богородиці яскравою перлиною християнської віри сіяє ліська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, що знаходиться в Стрию в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Іконографічний тип – нев'янучий цвіт. Ікона датується кінцем 17 століття і належить до Риботицької школи іконопису. Походить з містечка Ліско в Надсянні – етнічні українські землі, що перейшли до складу Польщі в 1946-47 роках. З давніх давен містечко Ліско було великим відпустовим місцем марійського культу. Деякі історики твердять, що чудотворна ікона вже існувала на початку будівництва заміської української церкви Різдва Богородиці. Вона показалася на пні зрізаного дуба. Убога дерев'яна церковця в часі пожеж горіла, але стіна, на якій була ікона Ліської Богородиці, залишалася неушкодженою. В часі реставрації 2007 року виявлено, що чудотворна ікона насправді ззаду є обгорілою. В часі Першої світової війни з ікони були вкрадені дорогоцінні коштовності – воти, які становили велику матеріальну цінність. Завдяки чудотворній іконі, слава про яку була дуже велика, до убогої церкви сходилися люди з Галичини, Словаччини, Угорщини. Найбільшими днями вшанування Божої Матері були відпусти у свято Різдва Пресвятої Богородиці і в праздник положення ризи Пресвятої Богородиці. Чудотворна ікона з Ліська зціляла фізичні і духовні недуги людей. Останній парох Ліської церкви Різдва Богородиці отець Юліан Чучкевич вів записи про чуда оздоровлень через чудотворну ікону Матері Божої. Мав намір видати ґрунтовну книгу про ці чуда та в першу більшовицьку окупацію 1939-41 років записи потрапили в руки безбожних окупантів і були знищені, як свідчення істинної віри у Господа, Отця Всевишнього. В 1946 році відбувалася сумно відома операція «Вісла», в час якої, згідно таємного договору Молотова-Ріббентропа, мільйон українців було виселено з рідних прадідівських земель і розкидано по світу. Зафіксовано такий випадок. На початку Другої світової війни отець Юліан Чучкевич, що вів літургію, помітив, що полум'я свічки, яка горіла перед образом, видовжилося, а потім утворилася поперечка, створивши форму хреста. Це чудо, що діялося до кінця служби, бачили ще й прихожани. Як виявилося згодом, цей тривожний знак попереджав про великі терпіння, що впадуть на українців того краю. Наказ на виселення мешканцям Ліска прийшов на саме свято Йордану. На вулиці стояв тріскучий мороз. На зібрання дали 24 години. З собою дозволили взяти найнеобхідніше.
Люди не могли залишити на призволяще найбільшу святиню Ліська і Перемільщини, чудотворну ікону Пресвятої Богородиці. Люди з церковного братства, Роман Спольський, його батько Микола, Євстахій і Мирослав Кіцак з синами Олексою і Володимиром, Павло Веремійський з синами, просили старенького пароха церкви Різдва Пресвятої Богородиці у Ліську дозволу забрати чудотворну ікону і найцінніші речі з церкви. Парох Ліська, старенький отець Юліан Чучкевич, дав ключі від церкви і благословив на дорогу. Ікону зняли зі стіни, обгорнули в одяг і поклали в приготований дерев'яний ящик. 25 січня 1946 року ліські переселенці прибули до Стрия і з благословення настоятеля церкви отця Івана Бачинського помістили чудотворну ікону в церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Ще трохи історії в датах. Отож, перші згадки про ікону Пресвятої Богородиці з міста Ліська датуються в одних джерелах 1570 роком, в інших 1690-1710 роками. Своїми чудами вона прославилася далеко за межі Насяння. До неї приходили помолитися прочани з Галичини, Словаччини, Угорщини. До нас дійшов переказ про зцілення сліпого хлопчика, сім'я якого прийшла з Карпат, щоб помолитися до чудотворного образу. Чуда не сталося, і сім'я поверталася додому, а мати сказала: «Не тепер, то іншим разом». І раптом на мості через річку хлопчик запитав: «Тату, а що це таке?» Вражений батько схвильовано пояснив: «Це лебеді, синку, на сяні». Дитина прозріла. Отець Ігор Цар у книзі «Покликаним до свободи» так згадує: «В прекрасному українському гімні «Ще не вмерла Україна» є такі слова: «Станем, браття, всі за волю від сяну до дону». Якраз над срібним сяном у мальовничих українських Бескидах за 80 кілометрів на південний схід від Перемишля розташоване стародавнє місто Ліско. В тих казкових краях народився отець Михайло Вербицький, композитор і автор національного гімну України, а також перемиський єпископ Йосафат Коциловський, який мученицькою смертю засвідчив свою любов до Бога і України. Мабуть, не один раз вони бували в Ліську, де на околиці міста стояла маленька убога церковця на честь Різдва Пресвятої Богородиці, в якій знаходився чудотворний образ. Без сумніву, вони там часто молилися і одержали чудесне благословення на тернисту священичу дорогу. Там, перед чудотворним образом Ліської Богоматері, дістали щедрі таланти, якими так гарно прикрасили багатостраждальний хрест неньки України. Коли мені було 10 років, згадує письменник і священник Ігор Цар, я мав щастя побувати в тих краях і на власні очі побачити землю моїх прадідів. Там їхні могили і там народилися мої батьки. Відтоді перед очима завжди бачу широкий сян і причудові гори Бескиди. Душа рветься до отчого краю і сумно кричить, чому так сталося. Уже з маленької дитини я відчував, що правда, спокій і воля будуть тільки в небі, а тут на землі боротьба за те, щоб лишитися людиною. Хай ця стаття буде моєю часткою в пам'ять тих, хто загинув у розквіті сил за кращу долю України на тих теренах. Вперше згадується про церкву в горнішній частині міста Ліська в кінці 15 століття, пише отець Ігор Цар. Тоді якийсь кніта надав привілей для священика. В історичному музеї міста Сянок зберігається літургійна книга «Апостол» з міської церкви, одна з трьох таких примірників у світі. Про священика греко-католицького обряду Григорія є записка з 1560 року. Приблизно в 1575 році на місцевому кладовищі збудовано дерев'яну церкву на честь Різдва Богородиці,
А від 17 вересня 1580 року є згадка про дві церкви – за містом і в місті за ринком. У 1594 році пан Стадницький продав отцеві Василеві приборство у місті Ліськ за 100 золотих з правом спадщини без обов'язку платні замкових і міських, за винятком річного чиншу 16 грошей. Признав всілякі прибутки за стародавнім звичаєм з міста, передмістя та сіл Гузелій, посада, не змінюючи нічого з прав, які надав ще раніше кмітна. Обидві церкви з того часу мали спільні прибутки і одне управління. У записі з 1652 року сказано, що на заміським приборстві була хата при церкві, а з другої сторони була пекарня з коморою, стодола, стайня, сад і лан землі. У 17 столітті у цих двох церквах було двох або трьох священиків, один з них – пресвітер. В тому часі при церквах існувало братство на чолі зі старшиною. Воно мало за обов'язок опікуватися церквами. Мало також городи, землю, хати і грошові суми від вірних, які давали на потреби церкви. Братство організовувало школи. Відомо, що в Ліську навчалися молоді хлопці, яких приготовляли на духівників східного обряду. При церкві був також шпиталь, про який згадується у 1607 році. З радістю у Ліську сприйняли підписання Берестейської унії, яка надавала більших прав вірним східного обряду і стала порятунком для української держави. В пам'ятку тої події одна з вулиць була названа в честь унії Берестейської. Греко-католицька парафія складалася з чотирьох давніших, які злучено в 1594 році. До неї входили села Посада Ліська, Веремінь, Янківці, Гузелі, Лучки та Глинне. Деканат числив 30 сіл. З давніх часів Ліськ було великим відпустовим місцем марійського культу. Деякі історики твердять, що чудотворна ікона вже існувала на початку будівництва замість церкви. Вона показалася на пні зрізаного дуба. В часі Першої світової війни з ікони були вкрадені дорогоцінні коштовності, які становили велику матеріальну цінність. Між війнами пень дуба був замурований в головному вівтарі церкви, а сама ікона була у бічному. Старовинний іконостас теж мав велику мистецьку цінність. Святиня була збудована з мудрини без жодного залізного цвяха, лишень дерев'яні кілочки, а покрита була гонтом. Церква, ікона та 400-літні дуби, які росли за церквою, були під опікою консерватора. Завдяки чудотворній іконі, слава про яку була дуже велика, до Убогої церкви сходилися люди з майже цілої Галичини, Словаччини і Угорщини. Дуже часто перед війною до церкви приїжджав греко-католицький священник Олександр Стиренка, який був парохом села Тарнавка і деканом Риманівським. Він виголошував гарні місійні проповіді і казав, що тисячі людей, які щиро молилися перед іконою Ліської Богоматері, одержали чудесні оздоровлення. Згадує отець Ігор Цар і випадок зі сліпим хлопчиком, коли батько відповів зі сльозами на очах: «Дитинку, то лебеді на сяні». І сім'я вернулася знову до церкви, щоб подякувати Матері Божій за чудесне оздоровлення. Одні люди зі Стрия розповідають, як важко захворіла їхня мама. Вона ціла опухла, покликали священника, який пізніше сказав, щоб готувалися до похорону. Приходив лікар, але вже нічого не допомагало. Тоді тато пішов молитися перед чудотворною іконою. Він плакав і щиро молився, просячи заступництва Ліської Богоматері. Після молитви повернувся додому, а мама каже: «Дайте мені їсти». І священник, і лікар казали, що сталося чудо. Після того випадку мама ще жила до 1980 року. Саме в тому місці, де стояла церква, проходила лінія фронту. За день перед приходом фашистів польські шовіністи та агенти московської комуни жорстоко по-сатанинськи замордували у Ліську
18 освічених українців, серед яких були вчителька-пенсіонерка Савула, Антін Кріль, Михайло Кривов'яз, який працював у Народному домі, Габлінський, Трушка, Гац, Федорищак, Любомир Звіринський та інші. Екзекуції відбувалися в підвалі гравера. Біля вікна стояв трактор з включеним мотором, щоб заглушити крик і стогін катованих. Пізніше трупи замордованих покидали в озеро. Чисто випадково вдалося їх знайти. Під час фронту церква чудом уціліла, хоч навколо все було вщент зруйноване. У 1944 році поляки забрали в священика ключі від церкви, щоб шукати там українських повстанців. Розділилися на дві групи, обступили церкву і сталося страшне. Одні одних перестріляли. Парохом у Ліську і містодеканом був старенький отець Юліан Чучкевич, а катехітом – молодий отець Юліан Щуплат. У 1930 році Ліський деканат налічував 22 248 душ греко-католиків. На початку війни отець Юліан Чучкевич правив службу Божу, і під час освячення вогонь на свічці видовжився, а потім зробилася поперечка і вийшов дуже гарний хрестик. Священик запитався людей, чи бачать це? Люди відповіли, що бачать, і після освячення хрестик почав зменшуватися поступово до кінця служби Божої. Всі казали, що буде якесь терпіння. Так і сталося. Кінчився фашизм, почався комунізм. Поляки забрали отця Юліана Щуплата до тюрми і декілька місяців над ним знущалися. Відбили йому нирки і заставляли працювати біля свиней. Щодня зранку о 6-й годині примушували його пасти траву. Люди зібрали велику суму грошей і викупили отця з тюрми. Після цього розпочалася сатанинська акція під назвою «Вісла». Мільйон українців було вивезено зі своїх прадідівських казкових земель і розкидано по всьому світі. Ця дика акція супроводжувалася жорстоким катуванням українців від малого до старого. У Ліську була знищена мурована і величава церква Святого Миколая, збудована у 1846 році. На тому місці поставили банк, але нема спокою, бо там з криниці йде червона, як кров, вода. Такою ж сумною є історія церкви Різдва Богородиці. У 30-х роках вона була дуже знищена і могла у будь-яку мить завалитися. А тому вірні перед війною обмурували її і планували подальшу будову, але насильне виселення українців перешкодило цьому. Після війни, пише отець Ігор Цар, один польський шовініст взірвав цю старовинну реліквію та ще декілька церков у горах і до року часу нещасний повісився. У будинку плебанії розмістили гімназіальну бурсу, а пізніше поселили туди психічно хворих і розбудували там шпиталь. У 1946 році під час насильного вигнання з рідних земель українці з Ліська перевезли чудотворну ікону Матері Божої до Стрия в Успенський храм. По нинішній день люди постійно моляться перед чудотворною іконою Ліської Богоматері і одержують надзвичайні ласки. З книги отця Ігоря Царя «Покликаним до свободи», 1998 рік видання. А я пригадую перший приїзд отця Ігоря Царя до Стрия, коли він після зустрічі в книгарні «Ідея» з читачами поспішив в храм Успіння Пресвятої Богороди до Ліської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці помолитися, як він сказав, до рідної святині. Влітку 2007 року, в часі реставрації чудотворної ікони Ліської Богородиці, завідувач відділу реставрації темперного малярства Львівського коледжу імені Труша пан Борис Іванів записав: «Під час роботи над іконою я був приємно вражений, коли молодий круглолиций стриянин, помолившись біля ікони, поцілував її і засвідчив. Ця ікона надзвичайно мені дорога і близька. Я завдячую їй». По якійсь хвилі мовив далі: «Пане добродію, я був невеликовно хворий на білокрів'я, та щира молитва моєї мами до Ліської Матінки Божої, її чудотворність оздоровила мене від важкої недуги, дарувала мені життя». Закінчуючи урочисто мовив: «Сьогодні я перед вами, я
священник. Незнайомець усміхнувся, побажав успіхів і попрощався. А мене заполонили роздуми, що це, де межа реального та ірреального. На сьогоднішній день щосереди служиться молебень перед чудотворною Ліською іконою. Читаються молитви на зцілення. Щомісяця з 12 на 13 число відбуваються нічні чування, на положення ризи та в часі празника Успіння Пресвятої Богородиці відбуваються великі відпусти. 2009 рік. Молитовні заходи цього року з нагоди прощі до ікони Ліської Богородиці розпочалися 18 липня о 19 годині. Владика Юліан Гбур відслужив велику вечірню з литією у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, повідомляє офіційний сайт Української греко-католицької церкви. Постать блаженної пам'яті владики Юліана Гбура, який став стрийським єпископом у 2000 році, теж цікава і неординарна. Владика часто казав, що Ліська Богородиця нагадує йому його життя, найперше тим, що походила з тих же теренів, що й він. Люди таємно переправили її до Стрия під час операції «Вісла». Тут ніхто не хотів забирати образ, бо боялися, і тільки згодом побачили, що ікона чудотворна, згадував владика Юліан Гбур. Владика займався її реставрацією і наполіг на тому, щоб з неї зняли шати. Для багатьох це було безумство, але під низом виявився унікальний образ, мальований давніми майстрами кінця 17 століття. Це був перший єпископ, і про це варто пам'ятати, бо наступних буде багато, а перший – один. Сказав у 2011 році про блаженної пам'яті владику Юліана Гбура єпископ Стрийської архієпархії Тарас Сеньків. Ще одна дата – 27 жовтня 2010 року у храмі Святого Миколая в селі Лисятичі Горішні Стрийського району, де душпастирює отець Володимир Ковалевський, відбулася передача чудотворної ікони Ліської Божої Матері парафіянам церкви Різдва Христового села Лисятичі Долішні, повідомляла прес-служба Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Після урочистого процесійного перенесення ікони до церкви Різдва Христового, яке очолили отець Іван Барабаш, отець Олег Кобель та отець Василь Говгера, тут було відслужено акафист до Пресвятої Богородиці, а відтак отець Олег виголосив науку про важливість взорування на постать Марії, її заступництво для зміцнення сім'ї. Молитовне вшанування ікони відбувалося в рамках загальноєпархіальної акції «Захисти християнську родину», яка тривала з ініціативи та благословення преосвященного владики Тараса Сеньківа, апостольського адміністратора Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви, повідомляє прес-служба Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. 9-10 липня 2011 року. У відпусті до Ліської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці взяло участь близько 16 тисяч паломників. На цю подію з архіпастирськими відвідами до рідного міста прибув глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук, який у співслужінні з апостольським адміністратором Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви преосвященим владикою Тарасом провів урочисте святкове богослуження. У проповіді блаженніший Святослав привітав присутніх та висловив велику радість з приводу свого перебування в Стрию, а особливо в храмі Успіння Пресвятої Богородиці, де він зростав та служив своїй першій літургії як священник та єпископ. До речі, свою першу літургію у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Стрию відслужив свого часу кардинал Мирослав Любачівський. Ще одна дата – 24 травня 2014 року – стала особливою в історії Ліської ікони Пресвятої Богородиці.
Цього року, 24 травня 2014-го, блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці звершив, згідно благословення його святості Франциска Папи Римського, чин коронування папськими коронами чудотворної ікони Лійської Матері Божої. Коронування ікони Богородиці з одного боку є привселюдним визнанням церкви її надзвичайного чудотворного місця в житті церкви. Це є визнання вислуханих десятки тисяч молитов, сотень тисяч уздоровлень, які відбулися перед очима нашої Богородиці Лійської, сказав до всіх присутніх блаженніший та продовжив, запевняючи: «І тому-то ми, як християни, маємо надію. Також всім присутнім вірним, які прибули, ведені щирим каяттям та любов'ю, було надано папське благословення з повним відпустом». Після коронування Преосвященний владика Тарас Сеньків, єпарх Стрийський, поручаючи своє архієрейське служіння Богородиці в Лійській іконі, склав Пресвятій Богородиці дарунок своєї панагії, яку йому подарував при хіротонії блаженніший Любомир Гузар. А владика Богдан Манишин, новохіротонізований єпископ-помічник Стрийський, протоєрейський хрест. Нагадаємо, що 10 липня 2011 року в часі відпусту до Лійської чудотворної ікони Богородиці блаженніший Святослав, дякуючи Матері Божій за дар свого служіння Богові і Церкві, залишив як дар перед її іконою свою першу єпископську панагію. 2015 рік. Відпуск Тулійської чудотворної ікони Пресвятої Богородиці відбувся 18-19 липня. Перед входом до катедрального храму його адміністратор отець Мирон Гринишин привітав групи паломників, котрі прибули на святкування з Дашавського, піша проща вірних цього деканату на відпуск до Стрия є щорічною, Добрянського, Любенецького та Городоцького деканатів. Відтак відбулася архієрейська божественна літургія, яку очолив владика Йосиф Мілян, єпископ-помічник Київської архієпархії. Ним співслужив владика Богдан Манишин та численні представники духовенства. Цьогоріч відпуст до чудотворної ікони Лійської Богородиці пройде 22-23 липня, цієї суботи та неділі. О 21-й годині в суботу, 22 липня, почнеться похід вулицями Стрия. З суботи на неділю о 23-й годині святу літургію молитви та водосвяття очолить отець Іван Ковтун, парох Страчу. На відпустовій святій літургії, що розпочнеться в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці в неділю об 11-й годині, за участі прочан з України та Польщі, єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків передасть написану копію Лійської ікони парафіянам з Лійська, Польща. Молімося до Пресвятої Богородиці перед її Лійською чудотворною іконою. Ось ця молитва. Вселаскава Богородице з Лійська, ти не покинула нас, вигнаних з рідного краю, і нині величаво сяєш у Стрийському храмі. З давніх часів ти Господньою силою і благодаттю лікуєш недужих, сліпим вертаєш зір, глухим – слух. Тож не погорди молитвами і благаннями покірних твоєму Божественному Синові дітей твоїх. Заступися за нас перед Богом і випроси нам Його ласку спасіння, здоров'я та щасливої долі. О нев'янучий цвіте, небесна покровителько України! О вселаскава Богородице з Лійська, не покидай нас! Нагадаю, що в ефірі Стрий. Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І в нашій постійній рубриці «Християнський місяцеслов» звучав радіонарис. Лійська чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, перлина дзвінця християнської віри. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. Ми прощаємося з вами до наступного тижня. І на завершення нашої радіопередачі даруємо вам пісню Наталії Богуслави «Ікона з Лійська, духовна
колиску. Божого благословення вам і вашим родинам! Свій лишили, де храми горіли, сльозами просякнута рідна земля. На ліській іконі сіяєш в короні, виблискують шати. Дядько лелієш, пречиста Маріє, в очах твоїх подив прекрасних сумних. Ісус на іконі царює на троні, в обіймах матусі тримає весь світ, а в рученці правій тобі все ласкава. Біленька троянда, де в'янучий цвіт. Дивуєшся, мати, як можна чекати від Бога достатку та благословінь. Уся Україна цвіте, ми всі твої діти, ти зцілюєш хворих у храмі весь час, розсипані люди, мов листя по світі, збери в рідній хаті матусенько на. Україно, пречисту і сином, і місце у душах людей приготуй. Нев'янучий цвіте найкраща перлино в нашому краї. Чисту і сином, і місце у душах людей приготуй, нев'янучий цвіт.